Добрий вечір. У столиці 21. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». Студію Олекса Кіпкала. Зараз говоритимемо про такі події. Дискримінаційні норми для столиці. Якщо державний бюджет ухвалять, як є, у Києва просто не вистачатиме грошей. Соціальна адаптація і повернення до нормального життя. У Києві з силами меценатів та Києво-Могилянської академії відкрили Центр психологічної реабілітації. Зі Святої Землі до Києва пластуни привезли в Україну Вифілеємський вогонь миру. У столиці знову збирають гроші. Через зміни в бюджетному кодексі, які найближчим часом можуть затвердити у Верховній Раді, Київ недоотримає 1 700 000 000 гривень. На сесії Київради міський голова Віталій Кличко закликав депутатів не підтримувати дискримінаційні правки. Деталі пленарного засідання в матеріалі Олександра Роздорожної. Удар у спину. Столичну казну знову намагаються позбавити грошей, зароблених киянами. Окрім того, що Київ – єдине місто України, яке віддає 60% податків на доходи фізичних осіб, держава не повертає нам борг 1 900 000 000 гривень субвенцій, фінансова дискримінація столиці продовжується і далі. В той час, як на компенсацію пільгового проїзду в комунальному транспорті столиці потрібно 580 мільйонів гривень, в держбюджеті передбачена компенсація тільки 269 мільйонів. Це вдвічі менше. Та й це ще не все. Зменшити надходження до бюджету міста на 1,7 мільярда гривень – новий подарунок від уряду. Кабмін пропонує скоротити кількість груп платників єдиного податку з 4 до 3 та вилучити з цієї системи оподаткування юридичних осіб. Крім цього, зміни до бюджетного кодексу України пропонується здійснювати розподіл єдиного податку між місцевим та державним бюджетом на території міста Києва в пропорції місцевий бюджет 40%, державний 60%. Ба більше, на думку посадовців, такі нововведення порушують конституційні норми. Згідно закону про органи місцевого самоврядування, на території громади земля і нерухомість, а також всі надходження, грошові потоки фінансові належать громаді. В нас порушується Конституція України і в першу чергу урядом і депутатами Верховної Ради. Маркива закликав парламентарів не голосувати за такі фінансові ноу-хау, адже через це можуть постраждати мешканці столиці. Із 1,9 мільярда, які ми планували надходжень від єдиного податку, у нас може зникнути, не донадійти 1,7. А це зрозуміло, що це і дотування лікарень, і шкіл, і різного роду інші речі, ті самі надбавки. Це призупинить програму соціально-економічного розвитку. Це зменшить власне надходження, дохідну частину бюджету Києва. Очевидно, зменшиться якісь вкладення капітальні, вкладення розвиткові, зменшиться ті ж якісь доплати муніципальні. Тож депутати звернулись до президента Верховної Ради та Кабміну припинити грабування киян та їхнього бюджету. Та не лише можливими втратами, а й позитивними фінансовими зрушеннями відзначилось це пленарне засідання. Київрада схвалила основні умови щодо повернення місцевого боргу по єврооблігаціях до державного. Таким чином столиця зможе заощадити близько 5,5 мільйонів доларів. У більшості кредиторів є згода, так би мовити, розписання 25% боргу і по пониженню відсоткової ставки з 8,7 до 7,75, тобто рівно на 1%. Таким чином, можна сказати, що держава бере на себе борги міста Києва зовнішні. Загалом, окрім бюджетних, у Київраді розглянули близько півсотні питань. Так, аби прискорити оформлення земельних ділянок членам родин загиблих учасників АТО у Биківні, міська рада створила спеціальну погоджувальну комісію, яка займатиметься вирішенням суперечок, які виникли з громадою. Мешканці Биківні бачать якусь складову, що під тим, що при наданні воїнам АТО є якісь махінації по захопленню інших земельних ділянок. Цей детальний план території буде затверджений на громадських обговореннях, і після цього можна буде вже людям надавати землю. Узгодити усі спірні питання щодо надання сім'ям героїв близько 20 гектарів землі мають протягом 2 тижнів. Крім того, у столиці перейменували 11 площ та вулиць. Тепер проспект Червонозоряний носитиме ім'я Валерія Лобановського. Назву Ленінградської площі змінили на Дарницьку, а площі Дружби народів СРСР – на площу Оболонську. Загалом, за словами
головами обранців, вулиць, що потребують перейменування, у столиці близько 300. Олександра Роздорожна, Юрій Росихай, телеканал Київ. Кабінет міністрів планує доопрацювати проект держбюджету до наступного четверга, а над податковою реформою продовжити роботу в наступному році. Про це заявив прем'єр Арсеній Яценюк під час позачергового засідання парламенту. Зокрема, у бюджеті уряд пропонує підвищити соціальні стандарти на 12% та компенсувати у такий спосіб прогнозований ріст цін у 2016 році. Щодо податкового кодексу, то з 1 січня уряд пропонує запровадити нові ставки податків та внести необхідні зміни до чинного документа. А новий податковий кодекс ввести в дію після широкого публічного обговорення. Ми пропонуємо, щоб парламент України разом з урядом України доопрацював урядовий проект змін і не вводити його ні з 1 січня, ні з 1 лютого, а після нашої тривалої дискусії, після широкого публічного обговорення, після підготовки українського бізнесу і сприйняття українським бізнесом цих податкових змін, ввести його в дію протягом 2016 року. Українські скаути вручили Віталію Кличку Віфлеємський вогонь, який вони привезли з Відня. Світло, тепла, миру, злагоди і сподівання передали очільникові столиці на початку сесії Київради. Міський голова подякував за символічний вогонь і зазначив, у цей складний час для нашої країни дуже важливо підтримувати одне одного та зігрівати теплом всіх, хто цього потребує. Щороку представники скаутських організацій беруть вогонь на місці народження Ісуса Христа у Віфлеємі. І літаком доправляють в Австрію. Після урочистостей у Віденському кафедральному соборі передають до сусідніх країн. Із рук в руки від одного скаутського осередку до іншого Вифлеємський вогонь долає безліч кордонів, мандрує з заходу на схід, єднаючи християн у переддень Різдва Христового. Нам всім надзвичайно приємно отримати світло миру з Віфлеєму. Це символ тепла, злагоди, душевного спокою, любові до людей і світу. Це символ передачі людського тепла один одному. І в цей дуже складний час для нашої країни дуже важливо підтримувати один одного, зігрівати теплом всіх тих, хто цього потребує. Уже 19 грудня наші працівники соціальні міста Києва, волонтери, представники наших партнерських громадських організацій здійснюють цілу ходу від Контрактової площі до Михайлівської з благодатним вогнем, під час якої усі бажаючі зможуть запалити собі свічечку від благодатного вогню і принести її додому. А 19 грудня благодатний вогонь поїде також у нас у Києві усі наші київські сиротинці. Сьогодні ввечері українські скаути привезли Вифлеємський вогонь до Софії Київської. Кожен охоче міг запалити свою свічку від священного вогню миру. Також Вифлеємський вогонь передадуть до християнських церков столиці. Там він перебуватиме аж до свята Водохреща 19 січня. Ідея в тому, щоб вогонь дійшов до тих, кому він найбільше потрібен. А саме дітям, які позбавлені батьківського піклування, а також тим, хто з тих чи інших причин святкує Різдво не вдома. Символ миру між людьми доброї волі. Так. І те, що я доєднуюся особисто до цього, це тішить моє серце. Хочеться миру, скоріше перемоги, тому нехай ця частка буде доказником того, що якомога швидше наступив мир в країні. Він символізує для нас мир, добро, світло і те, що скоро народиться Ісусик, і надіємося, що він принесе радість і любов, і нарешті мир буде, як і в Україні, так і у всьому світі. Рішення про безвізовий режим стане першим відчутним результатом співпраці України з ЄС. Про це заявив президент Петро Порошенко у Брюсселі. Глава держави очікує, що Європейська комісія вже завтра оголосить принципове рішення щодо питання запровадження безвізового режиму між Україною та країнами Шенгенської зони. Також президент отримав запевнення від керівників інституцій Євросоюзу, що санкції проти Росії за невиконання Мінських угод будуть продовжені. Під час зустрічі з генсекретарем НАТО Енсом Столтенбергом Петро Порошенко розповів про чисельність російських окупаційних військ на сході країни та зазначив, що президент Росії сьогодні вперше публічно визнав наявність військових Російської Федерації на Донбасі. Також президент підтвердив готовність української сторони брати участь у заходах НАТО у 2016 році.
пана Столпинга? Мета моя, мета України – це забезпечувати повну взаємосумісність між Збройними силами України і Збройними силами НАТО до 2020 року. Це є та дорожня карта, яка закладена мною в військовій доктрині, яка була схвалена Радою національної безпеки і оборони України. І впевнений, що ми будемо рішуче імплементувати ці реформи. There are many different sources. Є багато джерел, які говорять про військову присутність Росії в Україні. Але сьогодні це також підтвердив президент Путін. Те, що він сказав, фактично те ж саме, що ми говоримо вже давно. Він сказав, що російський персонал є на сході України і що вони там ведуть військову діяльність. Це ще раз вказує на особливу відповідальність Росії, коли мова йде про повне виконання мінських домовленостей. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військових немає, двох бійців було поранено. За повідомленням штабу, протягом дня в зоні проведення АТО зафіксовано 15 збройних провокацій з боку незаконних бандформувань. При цьому важкого артилерійського озброєння бойовики не застосовували. Зі стрілецької зброї, гранатометів та великокаліберних кулеметів проросійські найманці двічі обстріляли наші позиції неподалік Красногорівки. Зі стрілецької зброї намагались поцілити в українських захисників в районі Луганського. Застосовуючи стрілецьку зброю, загарбники неодноразово відкривали вогонь в бік наших позицій у Пісках, поруч у Новоселівці, шахті Бутовка, а також біля Горлівки по Зайцевому. Окрім стрілецької зброї, по-опитному вони били з автоматичних станкових гранатометів. Лунали сьогодні постріли і на Луганщині. Там з гранатометів бойовики вдарили по трьох ізбинці. Окрім того, російсько-терористичні бандформування знову обстріляли мирних мешканців. Підвищити мобільність піхоти та унеможливити допущення військових помилок командування. Воювати як натовці майже місяць навчали ізраїльські інструктори наших нацгвардійців. І сьогодні на полігоні під Києвом провели показові виступи. Чого навчилися, розкаже Івана Біличенко. Під чуйним керівництвом ізраїльських інструкторів три тижні хлопці вивчали тонкощі військової справи по-натовськи. Чому ж навчилися, демонструють при відбитті умовного противника диверсійно-розвідувальної групи. Операція, нагадувала голівудський бойовик. В небо за мить здійнялися вертольоти, на землі ворога атакували військова техніка. Всім цим, як обов'язковим озброєнням натовських бригад, передбачається спорядити і наших нацгвардійців. Підбирається спеціальне обмундирування, яке ми підготовили разом з командиром. Тоже через экспертный выбор, специальное вооружение и специальное комплектование этих всех наших видов вооружений. Думаю, что это пока прообраз, через несколько месяцев боевая бригада, а потом на основе этого опыта мы будем действовать дальше. Обіцяна ж військовим зарплати від 7 до 20 тисяч гривень. Перше, що за три тижні намагалися змінити – філософію військового керівництва. Основне рішення за командиром, то от працює над ним весь штаб. Согласно натовського підходу, командир ту ж саму роботу робить, що і совєтський командир в своїй голові. Але помимо цього є структурований процес, де весь штаб з самого початку вовлечений в цей процес, розробляє варіанти рішення проблеми. Це своєобразний мозковий штурм. І можливість помилки, в даному випадку командира, вона нівелюється. Майбутніх інструкторів муштрували і фізичною підготовкою. Була тактика ведення бою, була тактика роботи тройками, парами, четверками. І, само собою, тихе продвіження по лісній місцевості. В ночне час суток і в днівне. Великі марш-броски, великі дистанції, захват територій. Суттєву різницю зі звичною підготовкою помітили і бувалі військові. З цього ми стріляли там. Солдатская стрелковая стойка, локти в сторону, стал ровно, стойка коня Буденного. Сейчас мы отрабатываем все, мы работаем по израильской системе, по американской системе. Всі вони стануть наставниками тих, хто поповнить лави Нацгвардії за нового призову. Почати функціонувати такі бригади, за словами Арсена Авакова, можуть вже за кілька місяців. Успіх операції залежить і від того, чи проголосують народні обранці за виділення в бюджеті сотень мільярдів гривень на нацбезпеку. Загальне фінансування відповідно до стратегії національної безпеки передбачається на рівні 113 мільярдів. Це з урахуванням і загального, і спеціальних фондів, і державних гарантій. Остаточна ж мета – перебудувати за натовським стандартом роботу всієї Нацгвардії. Івана Біличенко, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ».
І від сьогодні Київ має професійний центр надання психологічної та соціальної допомоги переселенцям, учасникам АТО та членам їх сімей. Його відкрили на базі Києво-Могилянської академії з допомогою фахівців кафедри психології та педагогіки Могилянки. З подробицями Альона Горяча. Столичні соціальні працівники разом з Києво-Могилянською академією розпочали втілювати пілотний проєкт Центру психосоціальної допомоги ще у квітні. Сьогодні він отримав окреме приміщення, облаштоване за сучасними міжнародними стандартами. Допомогу у закладі надаватимуть всім групам людей, які можуть мати психологічні травми після перебування у зоні бойових дій. Багато людей, які бачать, як на їх очах гинуть люди, стають інвалідами. Вони після цього потребують допомоги, соціальної допомоги, потребують психологічної допомоги. Це і переселенці, це учасники АТО, це поранені члени сімей, поранених, загиблих, жителі районів, де тривали бойові дії. В тому числі діти. Сюди на реабілітацію направлятимуть людей з Київського центру соціальних служб, а також усіх, хто самостійно звертатиметься по допомогу. Організатори установи наголошують, проблема психологічної адаптації більш ніж актуальна на сьогодні. Питання переходу до цивільного життя від військового, воно дуже непросте для багатьох людей. Починаєш їх заспокоювати, вони кажуть: Віталій, що ви нам можете сказати? У нас нет дома. У нас нет денег, у нас нет документов, которые сгорели в этом доме, у нас ничего нету. И людям уже за 60 лет. Для них, разговаривая с этими людьми, ты видишь пустые глаза и понимаешь, что им действительно нужна поддержка и нужна помощь. Мы готовы ее оказывать. Центр також навчатиме та консультуватиме психологів і соціальних працівників. Майбутні психологи-студенти Могилянки будуть проходити тут практичні заняття. Той досвід, який вже накопичений в центрі, він буде поширюватись і в інститутах після дипломної освіти при підготовці педагогів, психологів, які будуть проходити перепідготовку. Навчальні семінари для соціальних працівників, для ветеранів, які хочуть допомагати іншим, для психологів, які так само вчаться і готові допомагати. Центр налічуватиме приблизно 12 працівників, які проводитимуть психологічні семінари, тренінги та консультації. Це буде індивідуальна робота, її буде багато, але будуть і групові форми. Будуть працювати психологи, соціальні працівники, буде юрист працювати. Будуть психотерапевти працювати і буде декілька психіатрів, які в нас за потребою ми можемо користуватися їх консультаціями, ми їх можемо залучати. Альона Горяча, Тимофій Сорокін, телеканал Київ. Столична влада виграла апеляційний позов проти товариства «Golden House» щодо скасування договору оренди землі під стадіоном «Старт», де забудовник хотів звести спортивно-оздоровчий та житлово-офісний комплекс. Відповідне рішення сьогодні ухвалив Київський апеляційний адміністративний суд. Мер Києва Віталій Кличко, коментуючи вердикт Феміди на користь київської громади, зазначив, що тепер завдання міської влади – зробити все, щоб вже наступного року стадіон став ключовим осередком спорту у Шевченківському районі. Нагадаю, у березні Київрада розірвала договір оренди ділянки, однак у вересні окружний адміністративний суд Києва визнав це рішення Київради незаконним. Столична влада подала апеляцію до Київського апеляційного адміністративного суду, який і задовольнив клопотання. На базі зберігання нафтопродуктів аеропорту в Жулянах пройшли планові навчання пожежно-рятувальних підрозділів. Склади, де зберігають паливо для літаків, вчились рятувати 80 столичних вогнеборців. О 10 годині ранку сталося загорання резервуару номер 4 під час вогневих робіт. Пожежа на нафтобазі аеропорту в Жулянах, на щастя, вигадка. Але щоб бути у формі, рятувальники проводять планові навчання. Аби вогонь приборкати, на місце виклику прибули 18 пожежно-рятувальних відділень. Це близько 80 вогнеборців. Від аеродромного автомобілю подається стаціонарний лафетний ствол для охолодження резервуару. Під час зварювальних робіт розбурхав вогняну силу четвертої цистерни ось цей працівник. З полум'я непритомного виносять рятувальники. В той час інші готуються атакувати палаючий об'єкт зліва. Це розвітлення. Держить пену, щоб не уходило. А потім робиться пенна атака. Водночас, аби конструкції резервуару не завалилися, а паливо не розплюскалось назовні, палаючі склади водою постійно охолоджують ось ці рятувальники. Так близько до небезпеки їм дається підступити завдяки спеціальним костюмам. Бойовий одяг – така 800, тепловибивний костюм. Він може видержувати 800 градусів при 2 хвилинах.
Скільки часу, не можу вам сказати, просто за тренування, а на самом деле, як воно буде, ніхто не знає. Може і день, і два горіти. Бачили ж березень, правильно? Причини виникнення пожежі на базі нафтопродуктів від банального короткого замкнення до людської необережності. Тому ймовірність спостерігається завжди. Але за моїх 25 років служби саме на ці склади ми не виїжджали жодного разу. Утім, тренуваннями, кажуть рятувальники, нехтувати не збираються, адже не так давно сталися події на нафтобазі у Василькові. Поки заповнені наполовину, однак цистерни аеропорту вміщають близько 13 тисяч кубів пального. Із них процентів 80 – це авіакеросин для забезпечення польотів самолітів, всіх самолітів, які працюють через аеропорт Київ-Жуляни. 95-й бензин, 98-й бензин, тобто от саме такі гарячі, такі, да, опасні, летючі. Значить, жидкості топлива ми на складі не хранимо. На складах є і власна система безпеки. Окрім 5 рятувальних машин аеропорту, автоматична піноатака. Якщо якась проблема виникає от на больших от цих от ємкостях, датчик спрацьовує, і пенообразователь піднімається по так називаємо, так сказати, сухій трубі і зверху закриває і накриває пеною весь всю ємкость. Аби в разі пожежі вогонь не розповсюджувався, навколо цистерни є і спеціальні рови, які мають стримувати палаючі нафтопродукти. Наталя Сарданова, Тарас Мишак, телеканал Київ. Харківський Бермудський трикутник. Під стінами пенітенціарної служби колишні ув'язнені та активісти розповіли про катування та свавілля у виправній системі. Зокрема, знущання у Харківській виправній колонії номер 25. З подробицями Вадим Ярошенко. Про нелюдські умови перебування у Харківській виправній колонії номер 25 Микола знає не з чуток. З перших днів за ґратами, каже, його почали катувати і принижувати. Запевняє, знущаються над ув'язненими помічники адміністрації установи. От ці помічники адміністрації, вони виглядять як поліцаї. Вони ходять, б'ють, насилують, але нічого не роблять і за це отримують гроші. Там ніхто не думає, де моя зарплата, де моя товарка. Там тільки думають, щоб мене не знасилували і щоб мене не опустили в гарем, щоб не загнали. Микола та інші колишні ув'язнені прийшли під стіни пенітенціарної служби з вимогою покарати винних у тортурах. За їхніми словами, 1500 в'язнів працюють у декілька змін та без вихідних. Всі кошти, які держава виділяє для їхнього утримання, йдуть керівництву установи. За 15 лет это десятки тысяч избиений только в одном учреждении. Меня били настолько в своей жизни, что меня как-то один раз не побили, один день. Я впервые как-то почувствовал, что чего-то не хватает. Проверка проведена, нарушений не обнаружено. Это звучит в адрес людей, один из которых Попов, это первый заместитель 25-й колонии. Его сейчас, чтобы он был вне поля зрения, не попадал под удар, перевели в другую колонию, снова первым заместителем. Там кадры меняют местами. Один поработал на 25-й, там тучи сгустились, скажем так, они его перевели на другую колонию. Они так все там по кругу перетасовывают одних и тех же палачей. Всі факти порушень та катувань з переліком винних активісти зафіксували у зверненні та передали його до пенітенціарної служби. Та згодом представник служби повідомив журналістам, що численні перевірки колонії жодних правопорушень не виявили. 25-й установі зараз катувань немає. Це брехня, нагла брехня. Якщо комусь не подобається, що в установі чіткий порядок, команда, адміністрація, то це їхні питання. Та коли екс-засуджені спробували заперечити це, чиновник дав волю емоціям. Як ви десятки тисяч людей катували? Вам прийшли вічі сказати тут. Я вам да не дамо ми вам установу, будуть наші порядки, розумієте? Установа буде правити закон, буде правити. А не ваша бандитська влада, поняли? Буде правити закон в установі. Ви бандити, бандити. Вам місце в тюрмі всім. І ви там будете сидіти. Ми думаємо, що звернення, які ми подали, на жаль, ми скептично до того ставимося. Ми ставимося не скептично лише до тої правди, яку ми доносимо. Хочемо, щоб закон працював, а не чиясь там маніакальна поведінка, чиясь добра воля. Перелік всіх порушень та винних осіб активісти також обіцяють передати до Генпрокуратури. Вадим Ярошенко, В'ячеслав Андичанський, телеканал Київ.
Головна новорічна ялинка на Софійській площі заграє вогнями 19 грудня о 18:45. Урочисто засвітить вічно зелену красуню мер Києва Віталій Кличко та перша леді України Марина Порошенко. Цьогоріч ялинку прикрашають 25 тисяч ліхтариків. Усі приготування до відкриття святкової Софійської площі практично завершені. Пряму трансляцію свята дивіться на телеканалі «Київ» у суботу 19 грудня. Після новин дивіться програму «Столиця» з Сергієм Дойком. Сергію, ще раз тебе вітаю. Про що в підсумках? Дякую, Олександр. Ну, підсумок на той підсумок, щоб підсумувати день, принаймні, що минає. А сьогодні було про що і подумати, і що оцінити. Депутати обговорювали проєкт бюджету 2016, ну і зміни до податкового кодексу. Є про що тут поговорити, і внутрішня політика, і зовнішня політика, і взагалі, яким буде 2016 рік з точки зору розвитку держави, усіх її сфер, в першу чергу, соціально-економічної ситуації, це буде предметом головним, скажімо так, головною темою нашого спілкування з гостем студії, з гостем передачі, Сергієм Римаренком, доктором політичних наук. Тож, будьте з нами, долучайтеся так активно, як і зазвичай, до нашої дискусії, я переконаний, буде цікаво. Дякую, Сергію. Хорошого ефіру. У мене все на цю годину. Зараз Роман Сагай про спорт. Наступний випуск о 23-й. Моє вітання. Настав час новин спорту. Найтитулованіший тренер світу тепер безробітний. Португалець Жозе Моуріньо, відправлений у відставку з посади головного тренера футбольного клубу «Челсі», повідомляє офіційний сайт лондонців. Як компенсацію за достроковий розрив контракту, особливий отримає близько 12 мільйонів фунтів. У той час, як червонозоряний проспект столиці офіційно перейменовували на проспект Валерія Лобановського, було презентовано трейлер нового документального фільму про метра. Стрічка «Лобановський назавжди» вийде на екрани країни на початку наступного року. Утім, автори-продюсери Дмитро Симонов, Сергій Полховський та режисер-постановник Антон Азаров вирішили вже сьогодні презентувати його трейлер. Майбутня півтора годинна стрічка – це сага про легендарного тренера київського «Динамо» та збірної СРСР з футболу, який подарував світу команду «Зірку» та виховав багатьох відомих гравців. Особливість фільму – відсутність закадрового тексту. Замість нього звучить віолончель та розповіді людей, які грали, працювали та тренували разом з метром, а також протистояли його командам. Хто з вас слышав мнение Валерія Васильевича Лобановського від Мішеля Платіні, которого ви бачили тут, или от Анчелотти, которого ви теж бачили тут, или, скажем, от Жака Феррана, которому 95 лет. Это был один из тех, кто 60 лет назад создал Институт Золотого Мяча и Кубка Европейских Чемпионов. И он нам рассказывал о том, как он видел Лобановского. Это уже с той стороны тогда железного занавеса. У Києві відбувся масштабний турнір з єдиноборств Combat Games. Зазвичай у ньому беруть участь представники контактних видів спорту, які не входять до олімпійської програми. Але емоції, боротьби і перемоги у рингу чи на килимі від цього не бракує. Тому глядач і шанує такі видовища. Палац спорту, де відбувалися поєдинки, зібрав чималу аудиторію. Свої вміння демонстрували майстри кікбоксингу, тайського боксу, самбо, сумоїсти та інші. Ризик отримати травму у таких суперництвах високий, але саме він свідчить, що учасники турніру не гралися у піддавки, а йшли у справжні атаки, аби змусити суперника поступитися. Це вже третій за ліком турнір. У столиці він відбувся вперше. І, на думку організаторів, збільшить інтерес до єдиноборств. Ми намагалися представити на одному майданчику більше 10 видів спорту. Це топові бійці, найбільш рейтингові за своїми видами спорту. Єдиноборство – це ті види, які допомагають сформувати сильну духом, здорову і, надзвичайно важливо, патріотичну особистість. Королева спорту крокує українськими школами. В одному зі столичних ліцеїв відбулися змагання школярів за програмою Міжнародної федерації легкої атлетики, дитяча легка атлетика і ААФ.
Цей проект розвивається в Україні вже декілька років і наразі охоплює 9 областей. Окрім змагань ліцеїстів, цей захід ставив перед собою ще одну мету. Він був іспитом для 20 столичних вчителів фізкультури, які після його складання отримали сертифікати міжнародного зразка і тепер мають право викладати дитячу легку атлетику і ААФ. Адже в планах Національної федерації за декілька років впровадити цей проект до навчальної програми загальноосвітніх шкіл усієї країни. Пока что говорим о внеклассном, скажем, внеклассном обучении, занятиями легкой атлетики. Это заинтересованные школы, заинтересованные учителя физкультуры. Видите, детям интересно, учителям интересно. Поэтому я думаю, что мы будем расширяться и в следующий год добавим ивентов, школ. Ці засоби і методи можна використовувати в модулях різних, тобто і в футболі, і в баскетболі, і в гандболі. Тобто всі переміщення, які ви сьогодні бачили, вони можуть використовуватися в різних модулях і готувати не тільки легкоатлетів, а й інших фахівців. Сьогодні у Києві розпочався відкритий чемпіонат столичного клубу боксу «Козак», в якому беруть участь 90 юних боксерів молодшої вікової групи. Турнір внесений до календаря змагань Федерації боксу Києва, тож має статус чемпіонату міста. У рингу виявляють найкращих представники 10 провідних столичних клубів, а також майбутні майстри шкіряної рукавички 7 міст Київщини. У кожній ваговій категорії по 4 учасники. Це 9-12-річні хлопці, які мріють піти шляхом Ломаченка, Усика та Матвійчука. Останній з цієї трійки є вихованцем саме клубу «Козак» і привітав учасників на церемонії відкриття змагань. Володимир – призер чемпіонату Європи, зараз виборює олімпійську ліцензію на ігри до Ріо. Він переконаний, великі перемоги починаються з маленьких. У кожної дитини потихеньку в неї проявляє свій характер, силу волі. Неважливо, чи це буде в 16 років, чи це буде в 18, чи в 10. Дитина проявляє свою силу, волю, характер, про щось мріє, живе цим. Як показує життя, спорт, подобний боксу, там, боротьбі і іншим силовим видам спорту, вони виховують в першу чергу в людях що? Уверенність в собі, спокійствие. И не выброс этой агрессии, которая может приобретать гипертрофированные формы на улице. Люди, которые почувствовали в себе силу, они, как правило, слабого не обидят. Ну что ж, на этом все. Будьте здоровы.